Запобіжний захід заступнику начальника обласного управління Державної податкової служби Сергію Бабію обирають в Тернопільському міськрайонному суді. Прокурори Юрій Цяпа і Богдан Ясеник просять притримання підозрюваного під вартою впродовж 2 місяців з правом на заставу 2 мільйони гривень. Підозрюваний приблизно 10 років обіймає посади, в тому числі керівні посади в податкових органах Тернопільської області. На даний час обіймає посаду заступника начальника ГУ ДПС Тернопільської області. По силу виконання своїх службових обов'язків має широке коло знайомих, в тому числі і серед службових осіб різних правоохоронних органів, і добре обізнаний із особливостями роботи правоохоронної системи, що дає підстави вважати, що останній, усвідомлюючи тяжкість покарання і невідворотність цього покарання за вчинення корупційного кримінального правопорушення проти авторитету органів державної влади, може переховуватись від органів слідства та має реальні можливості покинути територію України з цією метою, як в межах пункту пропуску через державний кордон, а також і поза межами цих пунктів пропуску. Захисник підозрюваного Юрій Демкович каже, докази, які наводять проти його клієнта, можна спростувати. Тому просить про цілодобовий домашній арешт або визначити заставу – не більше 500 000 гривень. Він не суспільно небезпечний. І тому це є голослівними твердженнями, що незаконно впливатиме на свідків інших підозрюваних, обвинувачених, експертів, спеціалістів у цьому кримінальному провадженні. Третє – перешкоджати кримінальному провадженню іншим чином. Ну, навіть не назвуть яким іншим чином, як він може перешкоджати, якщо ДБР здійснює свою функцію відповідально і процесне керівництво здійснюється теж належним чином. Ну, не може він перешкоджати і жодного доказу немає. Сума, яка цієї неправомірної вигоди, вона складає по курсу НБУ 183 000 гривень. Я би просив, якщо дійсно суд прийде до переконання, що таке можливо внести заставу за підозрюваного, принаймні не меншу цієї шкоди, яка цим злочином заподіяна потерпілому, не менше 183 000 гривень. Також під час засідання підозрюваний Сергій Бабій сказав, що не чинив опору під час затримання. Приїжджаючи в власний будинок, кілька автомобілів почали мене підрізати. Вибігло там 4 чи 5 чоловік в штатській одежі. На предмет, що я закрив двері автомобіля на цій дійсності, тому що двері закриваються автоматично з моменту, коли заводиться двигун. Двері вже були закриті автоматично. І одночасно всі починають руками-ногами бити по цьому автомобілі. У мене перша виникла думка про те, що це кримінальні елементи, вчиняють напад на автомобіль. Так як в салоні грала музика, я не чув про те, що вони кричали, тільки відчував удари руками і ногами по цьому автомобілі. У мене не лишалося іншого способу, як просто від'їхати звідти. От, коли ми, як Юрій Йосипович сказав, він переконався, що це були працівники ДБР, я розвернувся і поїхав, до 10-ї пообіцяв приїхати, в 9:20 на зустріч мені виїхав патрульний автомобіль з червоними маячками, я зупинився, включив аварійку, цей момент був затриманий. Після 40 хвилин у нарядчій кімнаті суддя Наталія Воробель зачитує рішення. Тримання під вартою на 60 днів. Визначити Бабію Сергію Арсеновичу родині заставі в сумі 1 040 000 гривень, тобто 400 родин протоколу мінімум для працездатних осіб. Підозру заступнику начальника обласного управління Державної податкової служби оголосили сьогодні. Про це розповіла спікерка Державного бюро розслідувань Ольга Чеканова. Слідством встановлено, що посадовець очолював комісію регіонального рівня з відшкодування ПДВ та віднесення суб'єктів господарювання до переліку ризикових. Він записав місцеве підприємство до переліку ризикових платників податків і вимагав від його власника $5000 США за те, щоб виключити його з цього переліку. Для отримання грошей посадовець залучив свого сусіда. Той отримав від підприємця кошти і передав їх посадовцю, після чого їх затримали працівники ДБР. Як розповіла Ольга Чеканова, при затриманні підозрюваний чинив опір і намагався втекти на власному автомобілі. Також він завдав травм одному із правоохоронців. Під час обшуків у помешканні податківця вилучили гроші, старовинні монети, зброю та боєприпаси. Тривають обшуки за місцем роботи чоловіка. Посадовцю повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою за попередньою змовою групою осіб та в умисному заподіянні працівникові правоохоронного органу тілесних ушкоджень. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років. Нагадаю про затримання. Підозрюваного стало відомо вчора. Поки ведеться розслідування, обласне управління Державної податкової служби цю ситуацію не коментуватиме, розповіла речниця Наталя Сорока. Соломія Струс, Богдана Савицька. Новини на Суспільному. Тернопіль.